На регіональний форум розширення інвестиційного потенціалу територіальних громад зібралися практично з усіх ОТГ Дніпропетровщини. Прислали своїх представників і П'ятихатська громада. Вони презентували проєкт облаштування бази дайвінгу на території колишнього затопленого кар'єру. Там є вже території, є пів гектара заасфальтованої території, яка залишилася від бувшого щебеневого заводу. Є будинки на 4-5 господарів, які можливо відновити і запропонувати відпочиваючим, як будинки для відпочинку. І є такі локації, що можливо побудувати дерев'яні бесідочки, отаке облаштувати, і буде це дохід і до бюджету сільської ради, так як будуть і робочі місця по обслуговуванню. А от представники Межівської ОТГ розробили понад 70 інвестиційних проєктів. Зокрема, хочуть збудувати на території громади тваринницький комплекс, сонячну електростанцію, виробництво з переробки молока та сільгоспродукції і розробити мапу туристичних маршрутів. Ми розробили такий профайл економічної нашої громади і разом з ними визначили саме напрямки, за якими може реалізовуватися. Тваринницька галузь, переробна промисловість, тваринницька – це саме переробка молока, в сільськогосподарській галузі – це зберігання і сільгоспродукції – це продукції рослинництва. Тобто є декілька проєктів, які дійсно створять як робочі місця, так і дадуть додаткові капіталу нашої громади. Окрім громад регіону, участь у форумі взяли також представники влади, бізнесу та потенційні інвестори. Вот этим громадам сегодня нужны конкретные решения. Решения, как привлекать инвестиции, как искать инвестора, кто такой инвестор, как ему презентовать себя для того, чтобы привлекать эти деньги и развивать наш Днепр, нашу область, ну и, конечно же, делать нашу страну красивее. Організатори кажуть, інвестиційний форум зібрав багато учасників і став гарним майданчиком для комунікації. Він не лише надав можливість бізнесу і громадам зустрітися, познайомитися, але й об'єднати зусилля для реалізації цікавих для розвитку ОТГ і області проєктів. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».